Ай-яй-яй, друзі, не сподівався я, що Україна програє Англії та ще й з таким рахунком 4-0. Ой, біль просто, ну, зразу пригадалася пісня. Англія, Україна 4-0. Отже, чому так трапилося? Взагалі, я думаю, що от на четвертій хвилині, коли Англія забила гол Україні, ми якось здалися. Отак, в принципі, здавалося від наших гравців. Я думаю, вони візьмуть себе в руки і покажуть нарешті, де раки зимують, але не вийшло. Отже, українці пропустили швидкий гол на четвертій хвилині матчу м'яч у ворота Георгія Бущана після передачі Стерлінга забив капітан англійців Гаррі Кейн. Знаємо це обличчя. Упродовж першого тайму збірна України мала кілька шансів зрівняти рахунок, а Англія збільшити перевагу. Проте більше забитих м'ячів не було, друзі. Ви це бачили. За перший тайм кількість ударів по воротах була рівна 5-5. В України один в площину, в Англії два. Англійці незначно переважали за відсотком володіння м'яча. Ви бачили, 52 проти 48%. Водночас точність передачі збірної України була краща 88 проти 86. Але що це дало? Не дало нічого. Проте вже на першій хвилині другого тайму я вже казав, що українці пропускають знову м'яч. Це було вдруге. Магвайр забуває після подачі зі штрафного. А ще за 4 хвилини Гаррі Кейн збільшує перевагу англійців до 3 м'ячів. І, друзі, на 63-й хвилині матчу Гендерсон забиває четвертий гол. До речі, 3 з цих голи були головою. Ох. Збірна України їде додому, але можемо порадуватися хоча б, тому що ми їдемо додому в статусі однієї з 8 найкращих національних команд Європи. Треба зберігати позитив. Ну, а Англія зіграє у півфіналі з Данією 7 липня у Лондоні. На день раніше, 6 липня, інший фіналіст визначиться в поєдинку між Іспанією та Італією. От, так що, друзі, хто виграє це Євро-2020? Пишіть свої коментарі. Ну, не знаю. І пишіть також, що ви думаєте з приводу цього матчу з Англією. Чого не вистачило нам? Було класно, було декілька моментів класних, але якось, здається, хлопці здалися з четвертої хвилини. От якесь було таке відчуття. Не знаю, чого не вистачило. Друзі, підписуйтесь на канал, на YouTube-канал Ростислав Продакшн. Пам'ятайте, що Ростислав Калацинський без камер не працює. Нехай щастить. Втрачаю розум, така будівлі.